Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Доба пройшла в нас більш-менш спокійно, була одна повітряна тривога, але все нормально обійшлось для нашого міста, для нашої громади. І це дає нам можливість таки зробити все, щоб був такий передсвятковий настрій у наших жителів. І, безумовно, перш за все, я хочу всіх привітати із таким великим святом великодним, якого всі завжди чекають. Місто готувалось до цього свята, наші комунальні підприємства працювали, наводили порядки, приводили місто до відповідного стану, скажімо, святкового стану. Святкові заходи готувались і проходили вже у нашому палаці культури. Працівниками палацу культури були проведені і концерти, і зустрічі із нашими воїнами. І це дуже приємно. Я думаю, що ці заходи для наших воїнів запам'ятаються надовго. Спільними зусиллями жителів нашої громади виготовлено більше тисячі запашних пасок та крашенок, і сьогодні вони будуть передані нашим мужнім захисникам. І крім цього, сотні, а може й тисячі людей готують смачні подарунки на передову. І наша підтримка, як ніколи, важлива для наших хлопців і дівчат сьогодні. Мешканці нашого міста збирають великодні кошики і готуються до святкування. Декілька разів змінювалася наша інформація про комендантську годину. Я хотів би зараз на цьому наголосити і довести до кожного жителя нашої громади. На даний час офіційна інформація така. Комендантська година триватиме з 23.00-23 квітня суботи до 05.00-24 квітня, тобто неділі. Раніше давалась інформація про те, що комендантської години зовсім не буде, але ми бачимо, що ситуація на даний момент змінилася. Але треба з обережністю планувати участь в церковних заходах. Великдень – це свято перемоги, життя над смертю, свято Воскресіння і надії. І у всіх українців одна надія – це, безумовно, перемога. Ворог буде покараний за кожне загублене з життя. Кожен зруйнований будинок. І ми дочекаємося справжнього свята – свята перемоги. І слава Україні!